Жителі вулиці Зарічної у селі Варняка Збаразької громади без електроенергії від 2 липня. Тоді під час негоди вітер повалив 2 електроопори. Про це розповів один із жителів Володимир Панасюк. За його словами, лінія електропередач проходить через місцевий ставок. В першу чергу ми дзвонили на гарячу лінію до диспетчера, повідомляли, що така от ситуація і небезпечна. От нас відправляли до головного інженера. Інженер головний сказав, що все, що стараються зробити все можливе. Чоловік розповідає, через відсутність електроенергії з села почали виїжджати люди. А він залишився, бо має господарство. Для цього взяв у кредит генератор. Для того, щоб обійти своє господарство, ми тримаємо невелике господарство, свині, кури, курчата, от, і собаки. На один день порядка 7 годин треба, щоб генератор працював. А при нагрузці 50% він споживає 1,5 літри бензину. Це на 76 гривень порядка так в годину. Нам вилітає з бюджету. Дружина Володимира Марія показує, як готує без електроенергії. Бачите ситуацію, фонарик світиться на телефоні. І так під фонарик варимо їсти. Там що наваримо, результат будемо кушати. А так, бачите, спартанівські умови, темно. Води нема, бо якщо не робить генератор, в нас води нема, котел, не знаємо по якій причині, теж певно, що і замкнуло, теж згорів. Так що як включається генератор, то в нас теж нема теплої води. Холодильник включаємо по декілька разів на день, на його, він підхолоджується, що холодильник, що морозилка. За ніч, так як спимо, не включається, морозилка розморожується, трошки підтікає. Проєкт спорудження нової лінії електропередач в обхід ставка затвердили під час засідання виконавчого комітету Збаразької міської ради сьогодні. Про це телефоном розповіла начальниця відділу містобудування і земельних відносин Збаразької міської ради Ольга Мартиненко. Проєкт показує начальник Збаразького району електромереж Петро Підлубний. Відповідно до нього потрібно ставити 19 нових електроопор. На сьогоднішній день до села Верняк завезено 6 опор з Тернополя і 4 опори завезено з Збаразького району електричних мереж. Завтра буде завезено решта, заказаний бур в Тернополі, будемо вже працювати. Виділяються кошти, як кажуть, в опорах поки що, на десь порядка 300-400 тисяч буде коштувати. Приблизно, я так не можу сказати точно, тому що там треба ставити 50 квадрат кабель, сіпований кабель, і він досить дорогий, 800 метрів. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.